Сила слова. Народна притча. Жили-були маленькі жабенята. Якось організували вони змагання. Їхньою метою було вибратися на вершину вежі. Зібралося багато глядачів, які хотіли подивитися на ці змагання і посміятися над їхніми учасниками. Змагання розпочалися. Ніхто із глядачів не вірив, що жабенята зможуть видертися на вершину вежі. Зусібіч лунало: «Це дуже складно, вони ніколи не досягнуть тієї вершини, жодних шансів, вежа для них зависока». Маленькі жабенята почали падати, одне за одним. Деякі намагалися підстрибнути все вище і вище, а натовп усе одно кричав: «Дуже важко, жоден не зможе цього зробити». Ще більше жабенят падало з висоти на землю. Тільки одне піднімалося все вище і вище. І доклавши великих зусиль, воно, одне єдине, дісталося таки на вершину і перемогло. Усім цікаво було дізнатися, як йому це вдалося, де в нього знайшлися сили не впасти з висоти. Але жабеня-переможець виявилося глухим. Воно не чуло, що глядачі не вірили в його сили. Ніколи не слухай людей, які намагаються посіяти сумніви у твоїй душі і не вірять у твій успіх. Вони забирають у тебе віру, у власні сили. Не забувай про силу думки і слова. Думай лише про хороше. Завжди вір у себе, у свої сили. Ти можеш.